Попри свято, окупанти все одно гатять по території нашої країни. І ось з останньої інформації відомо, що знищили вони музей-садибу родини Нестора Махна у Гуляйполі. Це Запорізька область. Будівля спалахнула унаслідок влучання снаряду та вигоріла вщент. Упродовж доби росіяни завдали понад 300 ударів по 9 населених пунктах Пологівського та Васильівського районів. Били з авіації, ракетної системи залпового вогню, танків, артилерії, застосовували БПЛА. Інформації про постраждалих немає.